Одеса за гуманність. Ми за цирк без тварин, годі знущань. Одеса долучилася до всеукраїнських акцій на захист тварин, які одночасно відбувалися у 30 містах України. Понад 100 одеситів зі своїми домашніми улюбленцями зібралися на вулиці Дерибасівській та пройшли маршем до оперного театру, аби зібрати підписи під зверненням до влади. Подати на розгляд поправки до чинного законодавства та підзаконних нормативних документів у сфері захисту тварин від жорсткого поводження. Зокрема, зоохисники вимагають заборону цирків з тваринами, контактні зоопарки, дельфінарії та хутрових ферм. Водночас в одному з телеграм-каналів з'явилася інформація, що в одному з гаражів на вулиці Космонавтів закрили тварину. Уже шостий день поспіль кішка перебуває там без їжі та води. Місцеві мешканці розповідають, що господаря гаража ніхто не знає, а викликані на місце поліція та ДСНС не можуть нічого зробити. Кажуть, що це приватна власність, тому відкрити гараж неможливо. Ймовірно, потрібна зоополіція.